Як я люблю ці години праці. Як я люблю ці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі. А тільки я одна, неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим алтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращий праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепенулась тиша. І швидше у руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге не страшне мені. Воно мені не грозить. Я бувала непевною і чорною рукою. А вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється. Думки цвітуть, мов золоті квітки. І хтось, немов, схиляється до мене і промовляє чарівні слова. І полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки.